Стоюсь тут з вами, на цьому чудесному виді, переді мною океан, він безмежний, він просто колосально великий, по сусідству острів. Це все настільки велике, настільки масштабне, але інколи достатньо зробити маленьких кроків для того, щоб відчути. Я піднявся на цю гору, вона є дуже різка, вона не для всіх, багато людей проходять тут повз, і вони виснажені, вони не можуть навіть піднятись ментально. Вони кажуть, ні, я краще полежу ось там, на пляжі, я собі отримую насолоду, і я не буду рухатися. Але це кепська справа, тому що коли ти піднімаєшся на цю гору, коли ти видаєшся на максимум, бо це важка гора, вона дуже має гострий кут, і ти піднімаєшся, піднімаєшся, небезпечно, камінчики, можеш впасти, можеш пошкодити все, що ти тільки руками і доглядаєш. Але, як тільки ти піднімаєшся сюди, ти бачиш на фоні вулкан, ти бачиш інший сусідній острів, ти бачиш океан, ти бачиш пляж, на якому лежать ті люди, які, можливо, не наважаться ніколи за весь час піднятися на цю гору. Ти відчуваєш, як твоє тіло дає тобі дофамін, дає тобі ендорфіни, дає тобі той стрес, який зробить тебе сильнішим вже наступного разу. Вже наступний раз, коли буде гора більша, важча, ти будеш ментально готовий до того, тому що в житті це все перешкоди. І коли ти дієш до тих перешкод, здобуваючи досвід, ти можеш потім здолати ті перешкоди, які навіть в голову не поміщаються, що це може бути реалізовано. Звісно, у всьому є адекватність. У всьому є адекватність. У реалізації твого тіла мрії, у реалізації того, що ти хочеш, наприклад, придбати житло, придбати авто, зробити себе сильнішим, ментально, фізично, психологічно. Ти можеш багато хотіти, але не здобути нічого. Тому що маленькими кроками, яких ти пропустив дуже багато, ти не будував свою силу духу, свою силу волі. І я рекомендую тобі прямо сьогодні взяти те, що ти вважаєш шаблонно важким для тебе, трішки екстремальним, але адекватним. Оцінюй ситуацію адекватно. Добре? Я тебе дуже прошу. Дій зараз маленькими кроками, і ти досягатимеш свого результату. З тобою був Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Якщо ти почерпнув імпульс цього відео, швидко поділись з кимось іншим. Можливо, хтось теж підчіпить цей імпульс і буде діяти з тобою. З енергії ви зможете більше. Дій. Дякую тобі. Чекаю лайк та підписку. Па-па!